Небажане сусідство, унікальна архітектурна пам'ятка Прикарпаття, Пнівський замок, може опинитися посеред звалища. Люди викидають непотріб просто біля підніжжя фортеці. Та це не єдина проблема, яка загрожує споруді. Вона на межі повної руйнації. Чи можливо врятувати будівлю, дізнавалася Жанна Дучак. Біля надвірної на пагорбі відніється Пнівський замок, оборона твердині 16 століття. До унікальної фортеці добратися складно, суцільне бездоріжжя. А узбіччя та канави завалені сміттям. Його звозять сюди місцеві жителі, скажуть комунальники, викидають мішками. Постійно прибираємо. Люди везуть машину. Свят таке саме буде. Люди везуть машину, завозять і викидують будь-де. Пнівський замок нині нагадує велику руїну. І вже важко розгледіти неприступні мури та вежі – найвеличнішої колись на Прикарпатті фортеці. Туристів шокує жалюгідний стан пам'ятки, каже охоронець Роман. Приїжджають цілі делегації в різдвяні свята. Цілі на різдвяні свята. Так люди приїжджають, заходять. Подорожні з Буковель їдуть, повертають на Бистрицю, повертають сюди до нас, на Пнівський замок. Звичайно, дивуються, декотрі дивуються. Вражені туристи не тільки жахливим станом архітектурної пам'ятки. Всього в кілометрі від неї знаходиться міське сміттєзвалище. Його можна побачити навіть звідси. Орієнтир – зграї птахів, які кружляють над відходами. Полігон мала закрити ще кілька років тому, зізнаються в надвірнянській міськраді. Натомість треба зробити новий. Місце для нього знайшли, підготували проектно-кошторисну документацію. Однак Мінекології вже кілька років не виділяє на будівництво грошей. Міністерство екології, яке декілька разів розглядало нашу пропозицію, не знайшла фінансування на даний проект. Орієнтовна вартість станом на 2016 рік складала цього об'єкту 72 мільйони. Ані копійки десятиліттями не давала держава і на утримання історичної фортеці, хоча до 2017-го Пнівський замок був в переліку пам'яток національного значення. Щоб рятувати споруду від цілковитої руйнації, місцева влада попросила Мінкультури передати фортецю на їхнє утримання. Нам відкрилися ворота для того, щоб ми кожного року могли відділяти фінансові кошти для того, щоб його відновлювати, бо він може просто завалитися. Торік у замку нарешті розпочали реставраційні роботи. Левову частку коштів дала область. Надвірнянська міська рада спільно з Пнівською сільською виграли під це спеціальний конкурс. Почали звідси цю вежу, відбудували цю стіну, позавозили каміння. Якщо б замок функціонував, це було б туристичний збір, надходження від туристів, екскурсії. Це б потягнуло інфраструктуру, розвиток нашого села, робочі місця. Місцева влада планує реставрувати Пнівський замок, щоб він виглядав так, як у 18 сторіччі. Кошти на це шукатимуть не тільки в місцевих бюджетах, а й за допомогою міжнародних грантів. Жанна Дучак, знову Автонас, подробиці, телеканал Інтер, Івано-Франківська область.